Ранок у колонії для персоналу починається о 8:00. На добову службу заступає чергова зміна. Виділяємо захисні маски, пробачимо руки. Сьогодні у колонії 245 людей персоналу, із них майже половина – жінки. Тетяна працює тут 26 років. Це було перше місце її роботи, пригадує жінка. Я працюю на посаді молодшого інспектора відділу охорони. В мої обов'язки входить пропуск людей через КПП, контрольно-пропускний пункт. Це не зовсім звична робота, специфічна робота, тяжка. Треба бути і вічливою, і твердою, все разом. Я вже звикла. 60 років тому на цьому місці було засноване поселення. Тоді тут було 40 співробітників та четверо засуджених, розповідає начальник Дар'ївської виправної колонії номер 10 Олександр Гусарєв. Для розробки очерету, який граничить з установою з боку ріки Інгулець. Після цього спочатку були палаточний городок, після цього було здійснено покращення умов тримання засуджених, зробили їм гуртожитки барачного типу, і після цього вже з 64-го року було побудовано ці приміщення, ці гуртожитки. Знімати на камеру людей, які відбувають покарання, забороняє законодавство. По прибуттю до колонії засуджений потрапляє на карантин, говорить Олександр Гусарєв. Триває він 14 діб. Сама установа розподілена на промислову та житлову зони. За останній час засуджені мають змогу користуватися інтернетом. Вони користуються скайп-зв'язком зі своїми родичами, що на сьогоднішній день дуже позитивно впливає при карантинних обмеженнях зі своїми родичами, тобто живе спілкування. І вони мають на сьогоднішній день змогу, згідно реформ, користуватися планшетами. Це їдальня, поруч теплиця, їжу готують засуджені. Сьогодні у меню – кукурудзяний суп та перлова каша. При установі діє вечірня школа. На цей навчальний рік зараховано 88 учнів, розказав заступник начальника колонії. Школа має статус вечірньої школи, тому навчання проходить понеділок, середа, п'ятниця з 10 по 15 годину. Адміністрація установи створені всі умови і засуджені мають змогу проходити зовнішнє незалежне оцінення якості знань, за результатами яких мають змогу, якщо є таке бажання, вступати до вищих навчальних закладів, але тільки за дистанційною формою навчання. На сьогоднішній день в установі були випадки, коли засуджені вступали до вищих навчальних закладів, успішно їх закінчили та отримували вищу освіту. На території колонії діє храм Миколи Чудотворця. Все, що є всередині, зроблено руками засуджених, розповів заступник начальника Андрій Михайлюк. В храмі ви бачите ікони, іконостас, які виконані засудженими установи, зроблені своїми руками, які освячені. Іконостас виконувався засудженими установами, потрачено на виконання робіт по виданню його більше 2 років. Андрій Михайлюк показує унікальну святиню – камінець Зафону. Є ікона, на якій знаходиться освячений камінь з гори Афон. З 2012 року на території колонії діє слідчий ізолятор. Це новий корпус. На сьогоднішній день в установі дільниця слідчого ізолятора розраховано 80 осіб. Діє вона з 2012 року. Вжиті заходи і створена та запущена, як ви можете бачити, ще одна дільниця слідчого ізолятора для осіб, для тримання осіб, взятих під варту, на 30 чоловік. Тобто загалом установа може на сьогоднішній день прийняти 110 осіб, взятих під варту. На сьогоднішній день дуже багато керівництвом установи, взагалі адміністрацією установи, вжито заходів щодо поліпшення умов служби нашого персоналу. В минулому році проводився огляд-конкурс вартового приміщення, і наша варта Дар'ївської виправної колонії зайняла перше місце по Україні. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.